Всім привіт, друзі! Це «Чотири кімнати». І як завжди, з вами ведучі Світлана Лучкіна і Женя Галич. «Чотири кімнати» – це змагальний майданчик, в якому є дві команди, лише чотири кімнати і багато змагань. Умовно кажучи, в кімнаті спорту вам прийдеться похизуватися своїми м'язами і якимись спортивними досягненнями. В інтелектуальній кімнаті ваш розум буде мати значення. В кімнаті страху вам доведеться подолати свої фобії, а квест-кімната – тут усе вирішить командна робота. Тож команда, яка збере найбільшу кількість балів, отримає цінний приз. Женя, які в тебе прогнози на сьогодні? Ну, сьогодні обіцяли дощ. Дуже смішно. Добре, що ти співак. Краще співак, аніж стендапер, тому що співаки заробляють трішечки більше. Не будемо затягувати, друзі, і познайомимося з нашими командами. Карлаш Дмитро, 23 роки, фітнес-тренер, грав в театрі, пише вірші, балується репом, хоче бути ведучим. Мені не треба зелене волосся, пробиті соски чи кільце в носі, не треба зріз 180-2, не треба ще по центру вибрита брова. Сьогодні я тут і я готовий перемагати. Богуславська Наталія, 21 рік, працює журналістом, любить спорт, готувати та шабак. Мріє стати телеведучою і бути завжди молодою. Я знаю, що стану телеведучою. Бо в мене для цього все є. Кургінян Лючія, 26 років, акторка, працює нянею трьох дітей, любить сальцу, сама шиє одяг, мріє зіграти головну роль. Насправді я мрію зіграти в постільній сцені. Гоман Тарас, 23 роки, займається альтернативною енергетикою та розвагами з віртуальною реальністю. Мріє стати актором та бути фінансово незалежним. Я впевнений, майбутнє за альтернативною енергетикою. Мошинські Валерія та Вероніка, 19 років, з дитинства займаються танцями. Дружні, але різні. Люблю подорожувати, співати, писати вірші та спорт. А я дуже люблю танцювати і кошенят. А взагалі я мрію зробити велике відкриття в медицині. Так, капітани команд, ведучий В'ячеслав Соломка. Буду найсуровішим капітаном команди. Та актор Юрій Громовий. Я вважаю, що в команді найголовніше – це командний дух. І так, всім привіт! Ви на шоу «Чотири кімнати». Гарно виглядаєте поки що. Поки що гарно виглядаєте. І я хочу звернутися, звичайно, до Слави. Скажи, будь ласка, ти пишаєшся тим, що в тебе в команді двоє близнюків? Ну, як тобі сказати? Звичайно, пишаюся. Я не знаю. Ти ніколи не... побачимо результати, які покажуть близнючки. Ти ніколи не уявляв себе між двома близнючками? Женя, я не рок-музикант, щоб я знаю, що в вашій команді є спортсмен. Тобто кімнату спорту вже відомо, хто піде. Є. В принципі, ми вже розподілили такі обов'язки у нас. Ролі, я би казала. Мама героїня. Нехай буде так. Мама героїня, речі, у нас чула, дуже що... багато знає. Так, тому так, вона так, ключі. Я не мама героїня, я няня героїня. Я няня трьох дітей, до речі, двеняток та старшої дитини 6 років. Нічого собі. Так. Але, на жаль, поки що своїх немає діток. Але як? Після сьогоднішньої передачі, можливо, все незабаром. Прорив. Так, це допоможе. І тому я повідомлю вам, що сьогодні буде відбуватися під час шоу. У нас є дві команди, є чотири кімнати, в кожній кімнаті по 3 хвилини. Кімнати абсолютно різні. І я впевнений, що вам це сподобається. Перемагає та команда, яка набирає більшу кількість балів. І так, друзі, перша кімната спортивна. І я так вже розумію, що від вашої команди хто відправляється? Є Дімо. Я не знав, як вийду взагалі в цій кімнаті, але я налаштовував себе на те, що на мені висить відповідальність за всю команду, і я налаштував себе позитивно. Дмитро, привіт. Привіт. Я тебе вітаю в спортивній кімнаті. Ти, я чула, фітнес-тренер. Тобто це твій профіль. Так, колись було, але зараз я більше займаюся хореографією. Угу. Як ти думаєш, влучність – важлива риса для мужчини? Я вважаю, що так, оскільки другого шансу може не бути. Ти правий. Ну що, з влучністю як важливою рисою для чоловіків ми розібрались, тепер розберемося з правилами гри. Давай. В тебе є 18 дротиків, в тебе є 3 мішені, які рухаються. І ти маєш влучати в них. За кожну
вдалу спробу, ти отримаєш 100 балів. Якщо ти влучаєш в центральну частину мішені, червоно-зелений кружечок, ти отримаєш бонус на 500 балів. Якщо ти не влучив декількома дротиками, ти біжиш, збираєш їх, повертаєшся на місце і продовжуєш кидати. Зрозуміло? Так, все ясно. Можна починати. Твій час пішов? Поїхали. Мішені. Так. О, перше є. Два. Три. Біжа! Два. Никаких мимо! И чё? Так. Показы чек мне. Ты понял меня? Алло, обережно, щоб не отримати по голові мішені. Мимо ти попадаєш. Все отлично. Понял? Не поспішай, видихни. Вдих, видих. Розпадається! Нічого собі! Ну, не дарма ти... Не дарма ти чемпіон з жиму лежачи! Брай! Але усі мусиш зібрати. Так, мусю зібрати всі. Зібрати як конструктор Лего, давай! Обережніше, спокійно! Так! Давай. Є. Але, а тепер ти. А тепер я, да. Збираєш запчастини. Позабирав, Діма, а тепер Діма. Діма. Давай. І продовжуєш. Давай. Діма, красти. Давай. Щось команда суперників дуже бушує. Ніжніше. Так. Зупиняємо. Забираємо. І продовжуємо. Скільки часу ще? Все нормально, так. Ти нас... Нічого собі. Таке відчуття, що ніби вже година прийшла. А ми все... Кидаємо і кидаємо, дротики. Давай. Стоп. Є. Ну що, підраховуємо результат? Так, давай підрахуємо результати. Пішли. Перша спроба була 18. 18, так. Центр не влучила жодна, тому бонусних 500 балів не отримаєш. Так. Але отримаєш за кожну з тих 18 100. Рахуємо, скільки зверх в тебе вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ітого 1800 плюс 700. Дві як з половиною тисячі. Нічого собі, давай, п'ятерик. Ну все, поспішай до команди. Мені дуже допомогло те, що мене підтримала команда, оскільки з лаштунками я чую, як вони голосували на кожне моє попадання. Це надавало якогось стимулу, я скажу так, оскільки я знав, що на мені відповідальність тих людей, які зараз там за мене голосують. Ну, я задоволений своїм результатом. Ну, ти молодець! Діма, скажи, будь ласка, що найважче було? Я не очікував, що вони почнуть крутитися, ці круги, і коли почали розпадатися мої дротики, це взагалі була жесть. Це яка сила має бути в людини в пальцях, щоб під ним розпадалися дротики? Я думаю, що вони розпали ще в повітрі, коли я їх запустив. Але ти молодець, це поганий результат, дякую. Так, і тепер від жовтої команди спортивну кімнату маєте Тарас все-таки, так? Свята чекає на тебе, будь сміливим. Не будеш. Я думаю, буде потім мені. Давай. Я думаю, це буде мінус бал. Ми тебе підтримуємо. Ну, Тарас грав давно, ще в дитинстві. В своїй міткості не був впевнений, але старався проаналізувати все, що робить мій суперник, і якось в думках уявити, як я буду там все це робити, щоб краще, щоб спритнішим бути. Ого. Тарас,
привіт. Я тебе вітаю у спортивній кімнаті. Дякую. Я чула, ти займаєшся альтернативною енергетикою та віртуальною реальністю. Так. Так? Це якось пов'язано зі спортом? Ні, це аж ніяк не пов'язано зі спортом. Хоча в віртуальній реальності можна і з парашутом стрибнути, і в горах на лижах покататися, і що завгодно. Дивись, на сьогодні у нас таке завдання. Ми граємо в дартс. Так. Колись грав в дартс. В дитинстві доводилося. Дивись, 18 дротиків, 3 мішені, вони рухаються. Так. В тебе є 3 хвилини, за які ти маєш влучити максимальну кількість разів. Якщо ти влучаєш в центр мішені, червоно-зелений кружечок, ти отримаєш бонусні 500 балів. За всі інші вдалі спроби ти отримаєш по 100 балів. Все зрозуміло. Правила зрозумілі? Все зрозуміло, приступаємо до гри. Так, твій час пішов. Давайте. Гучний постріл. Нічого собі. Нічого собі. А ну. Ні, бонусних ще немає. Але близько. Ой, ні, краще відійду. Колись в дитинстві. Працюєш часом. Дотики. Так, ти тут проб'єду. Знімай, знімай, потім збереш їх на місці. Знімай всі запчастини. Не поспішай, розкладай. Ну, майже яблучко. Ще трошки. Спочатку мені це здалося легко. Жодного промаху, мені здалося, що я в такому дусі буду йти. Але в подальшому я почав промахуватися. Моя впевненість в собі трошки впала. Давай, я тобі допоможу. Один закотився тут. Так, а де? Є, ось тут. Ну він так закотився, щоб ти його і не знайшов. Ну давай, зосередься. Ну! Так, основна частина є. Один залишився. Так, а тепер збирає всі разом і повертається на місце. На полу! Запчастина! Збирай! Це запчастина! Основний дротик застромлений, просто хвостик остався. Давай, знімай, повертайся. І не поспішаючи, видихай, продовжуй. Струмлюй всі дротики, ось так. Стоп. Стоп. Було 18 вдалих струмлених дротиків. І ще, окрім 18, 1, 2, 3. Був близький до цілі, до яблучка, але трошечки не влучив. Ітого, в нас 1800 балів плюс 300, 200. Ти заробив для своєї команди 200 балів. Ти задоволений результатом? Я думаю, що можна було постаратися краще, але, надіюся, достатньо буде цих балів для перемоги нашої команди. Тоді все, поспішаємо до твоєї команди. Будемо змагатися далі. Я не справився з тим результатом, який я запланував. Я запланував зробити більшу кількість кітків, більшу кількість влучних попадань, ніж мій суперник, і більше балів принести в своїй команді. Це був такий. І так, після першої кімнати, після кімнати спортивна, в синій команді 2500 балів, а в жовтій команді 2700. А жартую я, звичайно, лише 200. Так що можеш свої руки прибрати.
Ситуацію жовтої команди можуть виправити кімната номер 2. Кімната жаху. Повірте, це моя улюблена кімната. Мені дійсно ця кімната подобається найбільше. І звичайно, в кімнату жаху відправляється дівчата. Дівчинка. Да, дівчинка. Так, дівчинка. А можна вдвох? І вони ж вдвох. Ні. Так, вдвох перебудеться. Окей, дівчата, хто з вас сміловіший? Я відправляю Віру. Давай, ти як старша, хай йде. Тоді, будь ласка, а наскільки ти старша, до речі? На цілих 5 хвилин. Розумієш? А за 5 хвилин можна зробити ще одну дитину. А поки ти відправляєшся, будь ласка, в кімнату номер 2. Ну, у мене не було ніяких зайвих думок, просто чекала, що мені скажуть. Не знала, що мені думати, сконцентрувала всі свої думки тільки на перемогу, не відступати і дійти до кінця. Хтось прийшов, якого-небудь оці прекрасні создання. Добре, тобі не потрібно буде їх їсти. А що мені потрібно з ними це робити? Це я їх їм. Клас. А тобі потрібно бути. Пам'ятаєш, коли ти навчалась у школі, хлопці? І засовували за пазуху кудись. Пам'ятаєш, було таке? К щастю, ні. Отож, бо й воно, зараз спробуєш. В тебе є 2 хвилини, щоб брати отак лягушок і засовувати собі за пазуху. Це дуже весело. За кожну лягушку ти отримаєш 100 балів. А мене не буде нічого, ні. Бородавок. Максимум бородавки і це все. Я тобі дам подорожник, воно я все пройде. Я потім припомню вам. Ти готова? Якщо вони не отруйні, готова. Добре, тоді давай свою руку. 3, 2... Бридко, я не знаю, вони такі слизькі, такі, вони квакають, у них так надуваються ці щоки, вони прострибають. Це жах просто. Час пішов! Це ще таке, але коли їх багато, вони вже тяжкі, вони слизькі. І коли це все разом, це досить неприємні відчуття. І хочеться побистріше позбавитися їх. Ти усіх виклала? Ніде нічого не застрягло? Нікуди ніхто не заліз там? Все. Ну все, добре. Отже, є ще 500 бонусних балів. Знаєш, як їх можна заробити? Не хочу, але кажіть. Треба взяти саму найбільшу, мабуть, оцю. Тихо, ти куди? Мабуть, він хоче. Ти знаєш, хто це? Тільки не кажіть, хто. Це прекрасний принц. Якщо ти його поцілуєш, ти заробиш 500 балів для своєї команди. А він точно буде принцем? Так, звичайно. Я перевірю. Ну, давай. Було. Я не знаю, хто тут.
п'ятсот брася майже. Я чекаю на тебе. 3500 в тебе було, плюс ще 500, 4000 балів вона заробила для своєї. Біжи звідси, ти їх напугала. Я взагалі боюся різних рептилій, вони мені неприємні, я не хочу їх чіпати, але ну, я переборола свої страхи, я так себе настроїла. Я гадаю, що моя команда буде мною пишатися, тому що це наша спільна перемога, я для них дуже старалася, і це був наш спільний результат. Ого! Заздрю синій команді зараз через те, що вони точно тепер знають, що буде відбуватися в кімнаті жаху. Якщо ти не знала, то їм прийдеться, а ви знаєте, кому ви відправите мене. І прямо зараз від синьої команди, хто відправляється? Наташа! Наталя, щось мені. Отримай задоволення. Отримай задоволення, розслабся. Коли я побачила, як моя суперниця проходить цей челендж, я злякалась. Але потім зрозуміла, що якщо я поцілую одну з цих жаб, то, можливо, в мене з'явиться принц. Ну, я у казках таке читала. Ну, хтось ще прийшов. Привіт. Привіт, яка ти гарна. Дякую тобі. Ти вже знаєш, що робити. Так. Як тобі ця буду процедура? Буду говорити таким голосом, не говори, зараз будуть не жабки, може пахнуть закидати. Мені подобаються. Під колір моїх очей. Ну хоч комусь подобаються. Добре, тоді в тебе є 2 хвилини. Кожна жабеня – це 100 балів. Ти готова? Можна ще секунду? Давай. Секунда пройшла. 3, 2, 1. Почали! У момент, коли я проходила цей челендж, я не відчувала нічого. Колінки почали тремтіти після, коли я зрозуміла, що зі мною відбулося, що я зробила, що я схопила усіх цих жаб слизьких, не дуже приємно пахнучих. Я думаю, що жабам дуже сподобалось близьке знайомство зі мною. Там ніде ніякої не залишилося. Я не впевнена. Точно, десь може, ну, нікуди не заповзла, нормально, все, іди, вони дуже лякаються, іди, ти молодець, в тебе 3500 плюс поцілунок був ще 500. А якщо 4000 балів заробила дівчинка на ти молодець. А якщо тебе цьомнути, то буде ти дитворювати? Ні, мене не треба, в мене трупний яд. Я намагалась. Трупний яд, все, іди. Є!
Я не цілую Настю. Хто краще цілується, Юра чи жаба? Слухай, ну ти... Вибач, будь ласка. Ти підеш? Жаби більш сподобалися. Ти підеш? За результатами двох кімнат синьої команди 6500 балів, в жовтої команди 6100 балів. Ваші оплески. Ну а поки синя команда буде відповідати на всі запитання, я хочу, щоб жовта команда цього не чула. Тому ж проходьте в нашу секретну кімнату і чекайте, поки вас покличуть. Розставимо. Лючія, твій час настав. І ти маєш піти до кімнати номер 3 для того, щоб відповідати на всі запитання. Заряджайся. Ми віримо в твій голос. Ну, якщо чесно, я злякалась за таку відповідальність, яку команда на мене поклала. Я дуже боялася її підвести, тому що я не дуже була впевнена в якихось своїх знаннях. Тому я трошки хвилювалась, перелякалась. Вітаю. Вітаю вас в кімнаті знань. Я бачу, ваші знання вже шкварчать. Так. Ви, мабуть, найрозумніша в вашій команді. Сумніваюсь. Якщо чесно, чому тоді вас відправили сюди? Якщо чесно, розраховувала, що відправлять чоловічу половину нашої команди сюди, але, ну, можливо, тому що я брюнетка, там деякі стереотипи, вони вирішили відправити мене. А отже, у нас сьогодні тематика «Рослинний світ». У мене є для вас 20 питань. Всі 20 питань я намагаюся задати вам протягом 3 хвилин. Ви відповідаєте на них і з кожним питанням ви маєте право на одну помилку. Одна помилка нормально, дві помилки відповідно зараховуються. За всі правильні відповіді ви можете отримати максимально 2000 балів, тому що кожна відповідь коштує 100 балів. Все зрозуміло? Так. Гриби, які допомагають шукати свині. Свині шукають ці гриби. Як вони називаються? Можете казати далі. Далі, так, да, давайте далі. Трюфелі. Мікологія, наука про що? Мікологія. Далі. Це про гриби. Перенесення пилку з тичинок на рильце маточки називається як? Боже, зараз. Це головне, що ви вчили? Запилення. Правильно. Яким органом рослини є бульба картоплі? Корінь. Так. Корінь, так. Абрикос сушений половинками? Курага. Дуже смачна штука. Курага. Так. Підземний горіх? Він в такій шкаролупі. Фісташки. О, ні, не фісташки, господи. Арахіс. Так, арахіс. Ви абсолютно правильно відповіли. Так, далі. Клітина, що утворюється в результаті злиття гамет. Клітина, яка утворюється... Туфілька, інфузорія. Ні, не інфузорія, на букву З починається. Єдине слово з біології, яке на букву З, і всі знають його. Зигота. Зелена речовина, що міститься в листку. Ні, з іншого боку. Давайте на букву Х. Спробуйте згадати. Зараз. Не дуже добре вивчити. Крутиться. Давайте далі. Хлорофіл. Газ, що виділяється рослинами. Далі. Кисень. Що спільного у рослин сарацинія, венерина мухоловка та росянка? Венерина мухоловка. Що... Вони хижі. Так, вони їдять комах. До якого царства відносяться дріжджі? До царства гриби. Якого кольору квітка папороті? Червоного. Ні, вона не цвіте. Як називається листя голонасінних рослин, що перетворилися на голки? Дерева є, листя ні. Як називаються ці листя? Ну, голки. Ні, а ще як? Друга назва? Ну, сосна і голки. Як ці дерева загально називаються? Господи, як же ж вони? Соснові. Ні, хвоя. Хвоя. Рослина, з якою роблять манну крупу? Яка рослина? Знайшли все, знайшли. Пшениця. Правильно. Ого. До якої родини належить часник? Яких? Цибулеві. Як називається соцвіття узлаків? Ще раз? Соцвіття узлаків, як називається? Соцвіття пшениці. Росток. Ні, колосок. З соку якого дерева добувають каучук? Це ж як янтар, воно таке. Ні, це не янтар. Ну, це
Далі, далі, давай. ЦГВ. Коали їдять лише одну рослину. Евкаліптові листочки. Так, з якої рослини в касті було створено карету? Як? Карету, ну в тебе є шанс ще відповісти. Карету в касті. А, з тикви, боже, я не можу. З гарбуза. З гарбуза. Але, на жаль, останнє питання не можу вам зарахувати, воно було поза часом. Ви намагалися зробити все, що могли, і ви заробили 1000 балів для своїх друзів у вашій команді. Чую, що вони радіють, вони просто не знають, що результатів другої команди. Ми подивимося, чи вони будуть кращими, чи ви. Мені жаль, що ви не відповіли на 20 запитань, але 1000 балів – це теж непогано. Удачі, йдіть до своїх друзів. Дякую. Для мене це здалося такою легкою темою. Я очікувала щось набагато складніше. На жаль, не на всі відповіла я запитання. Все ж таки розгубилася і не все пам'ятала, тому що це шкільна програма, а вік якби дає про себе знати і все забуваєш. Ну, все ж таки, 10 з 20, я гадаю, це непогано результат. Для багатьох чоловіків нашої країни, які зараз дивляться телевізор, ти стала суперсексуальною. Розумна жінка – це найсексуальніше, що може бути. Прямо зараз в нашій студії засяє сонце, а це жовта команда повертається з секретної кімнати для того, щоб перемогти! Перемогти в кімнаті номер 3. Кого відправляєте до третьої кімнати? Мені говорить, що ви мене розумієте. Валерія, ти готова? Вероніка. Мене Вероніка. Я знову приплутав. Вероніка, ти готова? Так, мені доведеться згадати всі шкільні знання. Сподіваюся, це в мене тут вийде. Спробуй. Кімната номер 3, чекаємо. Добре, все. Удачі. Мені було трохи лячно йти до кімнати знань, тому що взагалі шкільну програму я вивчала вже не так давненько, могла щось забути. І в мене були такі думки про те, чи згадаю я щось, чи забуду, скільки питань я зможу відповісти правильно, в чомусь я впевнена, в щось я можу забути. Вітаю, ви в кімнаті знань. Зазнали, куди ви йдете? Знаю. Готові до того, щоб випробовувати ваші знання, ви, мабуть, найрозумніше. Так і є. Сьогодні у нас питання на тему ботаніки. Зараз я розкажу вам правила. У нас є 3 хвилини і 20 запитань. Я задаю ці питання досить швидко, ви намагаєтесь теж швидко на них відповісти. Спробуйте проаналізувати все, що ви знаєте про рослинний світ, і зараз почнемо. Готові? Так. Час пішов. З якої рослини в касці було створено карету? Карету. Гарбуз. Так. Коали їдять одну рослину. Яку? Бабук. Ні. І ще одна спроба. Та звідки я знаю, що їдять коали? Ми що, в Китаї? Що їдять коали? З такими великими листями продовгуватими. Евкаліпт, йдемо далі. Дерева якого виду найбільші, найвищі? Найвищі дерева в світі? Дуб? Ні. Наступна версія. Чи далі? Кажіть далі, для того, щоб ми не втрачали час. Секвоя. З соку якого дерева добувають каучук? Якщо не знаєте, кажіть далі. Береза. Ні, каучук. Ви що, береза? Як називають суцвіття у злаки? Злаки, вони ростуть суцвіттями. Як вони називаються? Пшено? Пшениця? Ні, пшениця має суцвіття. Як називається суцвіття пшениці? Як називається суцвіття? Йдемо далі. Колосок. До якої родини належить часник? Родини. Це? У вас є якісь ідеї? Найближчі родичі часника за подібністю – цибуля, цибулеві. Рослина, з якої роблять манну крупу. Манну крупу – це рослина, з якої роблять все. Хліб роблять з цієї рослини. Ви застрягли. До якого царства відносяться дріжджі? Дріжджі – це царство яких рослин? Висіпав якийсь злаки? Ні, гриби. Якого папороті? Більше папороті якого кольору? Зеленого? Ні, її просто не існує. Що поєднує такі рослини, як сарацинія, венерина мухоловка і росянка? Венерина мухоловка, сама назва підказує, що їх поєднує. Що ці рослини роблять? Травоїдні? Ні, не травоїдні, а вони їдять комах, хижаки. Комахоїдні, хижаки. Газ, який виділяє рослини? Вуглекислий. Я почала дуже сильно хвилюватися, бо я знаходжуся на іспиті, і від цього залежить моя доля. Але потім я зібралася, напружила свої мізки і все-таки відповіла на питання. Зелена речовина, що міститься у листку?
Хлорофіл. Правильно, підземний горіх. Шкаралупи такі великі. Підземний горіх. Всі його їдять дуже часто з пивом. Арахіс. Абрикос сушений половинками. Курага. Правильно, мікологія – це наука про що? Про що? Ми про це вже сьогодні згадували. Далі, кажіть, далі, щоб далі, ми сказали. Далі, далі. Гриби. Ці гриби допомагають шукати свині. Ці такі дорогі. Так, дорогі, вони не дорожчі гриби. Як вони називаються? Є якісь ідеї, кажіть далі. Далі. Перенесення пилку з тичинок на рильце маточки називається? Запліднення. Дуже близько, але ні. Перенесення пилку. Опилювання. Правильно, запилення. Яким органом рослини є бульба картоплі? Орган рослини – бульба картоплі. Це корень і плод? Так, це корень. Це, на жаль, все. І ви відповіли всього лише на 6 питань правильно і заробили 600 балів. Як думаєте, хороший це результат? Команда вас буде рада бачити з таким результатом? Я думаю, так. Моя команда мене підтримує. А яке питання було найскладнішим з того, що ви чули? Ну, багато питань, які були, я знала на них відповідь, але я забула. В принципі, були питання складні. От, наприклад, про трюфель я могла відповісти, але забула, як він називається. Ну, треба власне просто пам'ятати шкільну програму, на жаль. На жаль, треба пам'ятати. Забувається, так. Тож я бажаю вам пам'ятати шкільну програму, йдіть до своїх друзів, порадуйте їх своїм результатом. Або пішла, не порадуйте. Вивчати цю науку, до побачення. Не можу сказати, що я задоволена своїми результатами, тому що я знаю, що я могла відповісти на питання, які були очевидні. Я знала відповідь на це питання, але я щось затупила і на них не відповіла. І за підсумками трьох кімнат, Світочка, в синій команди 7,5 тисяч балів. І знову в жовтої команди 6700 балів. Час виправлятися, і прямо зараз кімната номер 4, під час випробування в якій командна робота буде вирішувати все. Кімната номер 4, кімната квест. Яку люб'язно нам надала мережа квест-кімнат в запірті? Уявіть собі, некерований поїзд метро. Абсолютно неконтрольований машиніст. І цей поїзд може розбитися. Вам потрібно зробити все від вас залежне для того, щоб вціліти вам, пасажирам і, звичайно, поїзду. Відправляйтеся до четвертої квест-кімнати. Отже, обом командам потрібно якомога швидше вибратися з абсолютно однакових квест-кімнат. І команда синіх стартувала максимально активно. Смотрите, знаходіть якісь речі, які вас удивляють, да? Що є, як є. От ключ, допустимо, висить. Я що-то знайшла, Юр? Я не знаю, я просто в метро не знаю. Це патрон, що ли? А ось команда Слави Соломка починає гру досить розгублена. Так, що далі? Надо, виходить, що робити? Шукаємо, нам треба знайти. Перше завдання, над яким належить подумати командам, якимось чином пов'язане з поручнем метро. Кожна штука із метро горить. Ага. Це якась схема має бути. Так, виходить. Ой, є ще чемодан, чемодан є. Тут є, бачите, схема ручок гарячих на цьому. А ну давайте його достаємо. Ого, там щось крутиться. Щось крутиться на цьому. Бери заводон, заводон. Давай. Держись, да. І ти держись за це. Відкрита, відкрита, вже відкрита, друзі. Команда синіх продовжує йти напролом, і Лючія пропонує альтернативний підхід до вирішення будь-якої загадки. А давай я просто вийду і просто остановлю вагон і все. Я вважаю, тобі взагалі в общем треба вибити двері. Як би це було б швидше. Мені нужна мотивація. Скажи, що ти мене любиш. Я думаю, що ти теж. Я люблю тебе, дітка. Достатньо. І поки жовта команда думала, як чесно розгадувати загадки, Лючія примудрилася просто зламати черговий замок. Мок силою. Це прикольно. Давайте вспомнимо, коли... О! Тихо, ти не пронесеш туди! Поверь, я це зробив! Галя, заревалювати! Просто поверь, ти не залезеш туди! Лучик! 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 Та-да-да!
синя команда вже в кабінеті машиніста. Залишилося зрозуміти, як саме зупинити поїзд. Що у нас тепер тут? Отвертка. Отвертка вон. Є, а куди її сунути? В сумку куди-небудь. Подождіть. Поки Лючія з командою напролом рухається до перемоги, команда Слави Соломка розгублена та бере першу підказку. Повторіть, пожалуйста, підказку, ми не слышали її. Наш капітан постійно приймав рішення брати підказки. Та невже він не міг здогадатися, що ми хочемо самі якось відкрити якусь підказку? Ми хочемо самі знайти відповідь. Беремо підказку, беремо підказку. Навіщо ми ці підказки? У нас була ціла команда, але він вирішив за всіх, що нам потрібно брати підказки. У команді жовтих явно наростає невдоволення капітану. Команда синіх значно випереджає команди Слави Соломко. Та тим не менш вирішує взяти підказку, щоб не витрачати ні хвилини часу. Нам потрібно вийти, це наша задача. Підказка допомогла визначити станцію метро, яка виведе їх з поїзда. Але наскільки швидко вони зможуть розгадати останні загадки? Не дивлячись на злагоджену роботу, продовжують брати підказки. Ми відібрали ключову станцію до синьої і до червоної, до зеленої і до червоної. Нам треба до синьої, мабуть. Я вам дуже скажу, ви це бачили там. Поэтому нам нужно понять, куда нам двигаться дальше. Поки синя команда бере підказку за підказкою, у команди Слави явно назріває конфлікт. Не нажимай все подряд, пожалуйста. На червонську не тисни. Подожди, ну, коли ми підготуємося і скажемо тобі, не тисни все подряд. Ти, може ти будеш тиснути? Вот давай сейчас почнемо ругатися. Пожалуйста, так, давай консолідіруємо. Так, якого не тискати мені кнопку? Давай ще раз консолідіруємо, от коли я скажу, будемо тискати. Взагалі я не очікувала такого, було навіть неприємно. Зразу, знаєте, впало таке якесь бажання щось робити. Тому що хтось вважає, що він зірка, що він просто супер, йому ніхто не потрібен, він сам все вирішить. Якщо сказали, що Слава, ти капітан, ти приймаєш рішення, ти головний, ти несеш відповідальність, значить так. Все, отакі правила гри. Синя команда не гає часу і бере ще дві підказки. Нехай і ціною балів, але команда на фінішній прямій. Подумай, як Йорма, у нас все є. О, люди! Я скажу, що було кайфово, але трошки страшно. Тому що не зрозуміло, як інша команда пройде цей квест. Тим часом у жовтої команди закінчився час. Команда не змогла вийти з кімнати. Результат – мінус 2000 балів за 4 підказки, які, на жаль, ніяк не допомогли. Ха! Ну ось і добігло завершення змагання. Ви задоволені? Так, так. В принципі так. Ми – ні. Я вам так скажу, що і одна команда, і інша провалили квест. І якщо синя команда пішла в мінус 463 бали, то жовта команда пішла в мінус 2000 балів. І загальний результат ігри. Жовта команда 4700 балів, синя команда 7033 бали. Стосовно подарунків, які ми сьогодні до вас підготували. Перше – це абонемент в L-сектор TRX Training Club, де вашим тренером зможе стати Світлана Лучкіна. Далі, це не все. Наступний подарунок для вас – це річний абонемент на всі концерти групи Оторваль. А дівчатка дивіться, клас. Автограф фронтмена. Пацани, фото. І тепер для вас, дівчата, може не так зрадіють, як ви прямо зараз. Ми підготували для вас чарівний подаруночок. Це абонемент в бібліотеку Ботан, де ви зможете користуватися всіма книжками і літературою. І тепер біологія для вас буде не страшна. Притягнемо знання. Це було шоу «Чотири кімнати» та його ведучі Женя Галич і Світлана Лучкіна. Будьте собою, розвивайтеся, підтягуйтеся і приходьте до нас на шоу. До зустрічі!